працювати от на коліщатах, будуть працювати ці так звані крила наші. Та? Ось вони аж до такого моменту робляться такі, як така коробочка стенічна, коробка, стенічна коробка в стенічній коробці загальній. А ще рухливі секції, прикріплений реквізит, підмосток, який трансформується, розповідає головний художник Черкаського драматичного театру Сергій Радванецький. Це макет декорацій для нової вистави «Украдене щастя». Вирішили ми зробити її таку, так як і ситуація в самій п'єсі, вирішили зробити таку хитку, непевну і якусь таку тривожну. І через то у нас всі ці дошки натуральні будуть рухатися і якби дихати. Напруга у виставі, жанр та стиль, говорить художник-постановник, все впливає на колір та форму сценічних декорацій. В спілкуванні з'являється думка або багато думок, які ми занотовуємо, замальовуємо, робимо якісь там чернетки. Потім частина це висіюється, дуже багато ми і часто спілкуємося, і перечитуємо багато разів п'єсу. Ось потім ці думки якби матеріалізуються в якихось таких більш чистових ескізах. Результат такої творчої та інтелектуальної праці втілюють працівники столярного цеху театру. На зварення залізні конструкції перекріплюють дерев'яні ламелі. Начальник цеху Сергій Жуков говорить, перш ніж декорації побачать глядачі, над ними буде працювати не один майстер. Перед вами оце ламелі, які робляться. Ми тільки в стадії початкового виробу. От, дещо воно ще не готово. От, але після цього будуть вони розмальовуватися. От, над ним будуть працювати ще дуже багато людей. От, зв'язано ж з установкою, от, перед тим, як воно дойде до вистави. Ну, а вистава – це вже заключний етап. Разом із вбранням сцени готують і костюми для акторів. Свої ескізи показує дружина Сергія Наталія Ридванецька. Вона художник з костюмів. Ми вдома обговорюємо це все. Тут у нас робота не припиняється ні на хвилину. Ми намагалися робити сучасні костюми. Це будуть льонові костюми. В принципі, такі костюми, які можна сьогодні вдягнути і піти. Але, знову ж таки, на основі того бойківського костюму, бойківського строю, що було йому характерно, які були там моменти декорування, ми це намагаємося якимось чином стилізувати, принести той костюм, який був, щоб він не був, тобто він не є висмоктаний абсолютно з пальця. Два костюми вже пошили, розповідає Наталія. Над іншими у швейному цеху кипить робота, розповідає його керівниця Валентина Федоренко. Матеріал льон, і ми відновлюємо старі часи, коли шиття було ручне. Робимо драпіровки складні. Як розповів заступник директора драмтеатру Роман Бурлаков, коли глядачі зможуть побачити костюми, декорації та сценічну гру, поки невідомо. Та актори вже готуються до прем'єри. Тетяна Рева, Олександр Люлевич, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.